юридичного факультету розпочали свою роботу в студії кримінальної практики 4x4. Чому 4x4? Тому що протягом 4 днів з 25 по 28 листопада 2019 року кожного дня будуть проходити 4 заняття, 4 заходи за участі як теоретиків, так і практиків. Це так званий мегавітамінний комплекс знань з кримінального права і процесу, який зможуть студенти отримати, почерпнути протягом цього заходу. Даний захід є досить пізнавальним в плані кримінального права і процесу, і не тільки, також спеціальних знань. Тому я очікую цього заходу почерпнути для себе як теоретичні аспекти, так і практичні аспекти роботи того чи іншого закладу або ж установи, або організації. І відповідно сподіваюся, що на юридичному факультеті будуть проходити частіше такі заходи, тому що воно впливає на успішність і підвищення, скажімо так, кваліфікації студентів. Я сьогодні поговорю з вами це про судову почерпознавчу експертизу і посудово-технічні дослідження документів. Судово-почерпознавча експертиза є сьогодні найбільш застосованим видом криміналістичної експертизи. Вирішення задачі експертизи забезпечує самостійна галузь, це наука, як ви вже знаєте, всі криміналістика. Криміналістика судово-почерпознавство, що є системою знань про закономірності почерку, яка розробляє методи і методики його дослідження. Хочу вам сказати, що судово-почерпознавча експертиза дійсно це дуже складна експертиза. Вона потребує вивчення різноманітних методик дослідження, і вона в якійсь мірі трошки суб'єктивна експертиза. І дуже часто запитують, чи можна, наприклад, там по одному підпису там, чи по одному запису визначити та чи інша особа писала даний рукописний текст. Є різні випадки, я хочу сказати, в деяких випадках можна це зробити, в інших не можна. Адже судово-почерпознавча експертиза дає 5 видів висновків. Перший висновок – це категорично позитивний висновок, тобто тією чи іншою особою виконаний рукописний текст чи підпис. Другий висновок – категорично негативний, третій – ймовірно позитивний, четвертий – ймовірно негативний. І п'ятий вид висновку, такий як вирішити питання, не видається можливим.